Вітаю, шановних краян. Програма «Слобожанщина Слово» запрошує до Золочівського районного будинку культури, де проходитиме зустріч з поетесою, членом Національної спілки письменників України Оленою Зорич, своїми земляками. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні тут, в будинку культури міста Золочева, відбудеться зустріч з харківськими письменниками, поетами. Олена Зорич, ваша землячка, учениця з Олександрівки, яка пройшла шлях від звичайної сільської дівчини до відомого українського поета. Олена Зорич. Олена Зорич, а вам так більш звично буде, Олена Зорич Білінська. Віктор Бойко, поет, письменник, заслужений працівник культури України. Він і Олена Зорич народились у жовтні. Він 15-го, вона 30-го. От далекого 46-го року. Тобто вони обидва ювіляри. Ну, слово вестиме сьогодні програму Віктор Степанович Бойко. Це його прерогатива, бо він є ведучим театру української пісні «Обереги» і є постійним там ведучим. Віктор Степановичу, прошу до мікрофону. Шановне товариство, ви бачите на столі три квітки. А три квітки – це, як кажуть, Бог любить трійцю, це вчорашнє, нинішнє, завтрашнє. Без сьогоднішнього не буде завтрашнього, без вчорашнього не буде сьогоднішнього. Оскільки край Золочівський, край Деркачівський по сусідству, то ця місцина така обдарована, що на цій місцині було багато талантів. Ми згадаємо нашого славного Григорія Савича Сковороду, ми згадаємо прекрасного прозаїка Ната Мартиновича Хоткевича, ми пам'ятаємо пісню «Сміються, плачуть солові» і зразу кажемо Олександр Олесь. Але тільки згадувати минуле – це займе багато часу, бо минуле воно продовжується сьогодні, і з минулого приходить натхнення, приходить матеріал, який треба вивчати. І наше письменство нинішнє, воно розуміє прекрасно, що продовжувати ту справу, яку починали наші предтечі, нам і нашим вихованцям, які прийдуть нам на зміну. Бо три квітки мають не в'янути, три квітки мають жити, мають пускати пагани і цвісти далі. Позаяк Олена Вікторівна трохи молодша за мене, ви бачите, нам обом небагато. Немає 1,5 років, тобто ми ще молоді, і в нас сили багато. Я думаю, що було б варто сказати, що Олена Вікторівна, як і наші харківські письменники, вони прекрасно розуміють, що контакти з рідною землею, вони необхідні в будь-якому віці, при будь-якому стані, при будь-якому часі. І оскільки Олена Вікторівна має дуже складну біографію, про неї вона розкаже вам сама, краще почути з вуст автора. Але я скажу, що Харківська обласна організація в її особі здобула дуже активного письменника, якого люблять, знають читачі. І в мене є така місія серйозна, я хочу вручити їй грамоту. В зв'язку з її ювілеєм, ми не будемо говорити, скільки її років, побажати їй здоров'я, успіхів, і щоб читачів її було більше і більше і більше, щоб усі місця були заповнені, і кожного разу, коли вона приїздила до вас, вона відчувала, бачила ваші світлі обличчя. Почесна грамота нагороджується Зорич Олена Вікторівна за активну участь у вибудові української літератури. Але завжди, поки хвилюється автор, поки автор підбирає наймудріші слова, щоб вам сказати, я хотів би надати слово депутату обласної ради
заслуженому працівнику сільського господарства, керівнику фірмового господарства «Альфа» Білінському Віктору Івановичу. Спасибо. Я часто выступаю по силу, определенных там своих обязанностей на разных мероприятиях, але я вперше сьогодні на творчем вечері от двух письменників, двух поетів, і причому тут з Єліною Вікторовною мене зв'язують ще давні отношения, от вони і є і на сьогоднішній день, тому Леночка, извиняюсь, так називаю. Я бачу в залі багато молодих, красивих, і так от думаю, що я теж колись такий був, зараз тільки красивий. А от, якщо хочете подивитися, що з вами буде через 40 років, то подивіться на мене, а що буде через 50, подивіться на цих двох сидячих тут, молодих і красивих. Я думаю, привітаю їх з ювілеєм. Я знову повторяю, що я перший на творчому вечорі, але оскільки я Єліну Вікторовну знаю теж багато років, не буду казати, скільки, я вже примірно догадаєтеся самі, хто дружить з арифметикою, я можу сказати, що ми добре, я бачу тут і газета «Заря» присутня, я пам'ятаю вірші, ще коли я був школяром, коли Олена Зорич, її вірші були в газеті «Заря». Потім, пізніше, вони вже з'явилися під фамілією Білінська. У мене теж, ви поняли, фамілія така. Вона... Потім, я знаю їхній весь життєвий путь, її шлях. Я пам'ятаю ці самі вірші в газеті «Заря», які були написані «Северодвіз-Олександрівка». Так, Лена, було? Було таке. Багато років. Це вірші були про маму, про кохання, про нашу батьківщину, таку маленьку, далеку, із тих північних країв. Я знаю, і в нас, в нашій сім'ї є збірки віршів під різними, в різних і поети з севера, там, по-моєму, щось таке, Ліна, я нічого не путаю. Я, да, є такі. Тобто я, Леночка, вітаю тебе і на нашій батьківщині, от знову ми тут в Золочівському районі, ви тут у місті. Тут є і твої земляки з Олександрівки, може навіть хтось з Тимофіївки є. Це ще досі маленька родина, твоя родина, я це знаю. От. Бажаю тобі, Леночка, тут сьогоднішнього успіху. Щоб ти стривала, ну давайте зразу говорю, щоб аплодисменти були, були. Да. Я так вийшло, що я до кінця може не досижу, я би предупредив у нас ще одне мероприятие, хоча постараюся як можна довше, може тоді останусь. Свято вас із ювілеями, і сьогодні давайте послухаємо вірші від автора. Пощастило трошки, я редагував її книжки, я читав їх, ці книжки, і намагався сам писати для дітей. Але позаяк сьогодні все-таки головне діюча особа Олена Вікторівна, я не буду хвастати своїми успіхами, я надаю їй слово, вона вам розкаже про те, як вона тут була, в Олександрівці, як поїхала туди, де холодно. Олена Вікторівна Зорич. Розповіли про мою біографію, і Віктор Іванович, і Віктор Степанович, що я народилась в Олександрівці і закінчила Олександрівську школу. Я народилась в Олександрівці, але моє дитинство пройшло в радгоспі Тимофіївка, де працював мій батько, зоотехніком працював. І там я пам'ятаю себе дуже маленькою. Перший клас ми пішли там в Тимофіївці, Антоніна Сергіївна у нас була.
вчителем. А другий клас я вже пішки ходила в Олександрівку. Ярочками, ярочками, а взимку то по ставочку, там, де полонечки були. Тобто і закінчила 10 класів. І от я хочу почати з вірші про дитинство, про ярку чержину, де дитинством бігали туди, рвали ложину, бігали за ящерками, рвали квіти. І ось я почну з цього віршика. Ген-ген, де ховається ярко чержиний, журавлик п'є воду цілющу з криниці, де губи висиняє спіла жина, а в кошик ховається лиш таємниці, червоних шипшинок на шиї намисто, а ніжки голубить травиця густа, біжить і біжить, босоноге дитинство, дівчатко, яке не зроста. От такий віршик я почала з нього. Ну, мене виховували, в мене були дуже гарні батьки. Вони були далекі від педагогічної освіти, вони були не педагогами, а виховували мене дуже педагогічно. Батько привозив книжечки з міста Харкова. І Лесю Українку я вже знала, Лесю Українку знала ще з дитинства. Уже читала «Вишеньки, черешеньки, червоні спілі», знаєте, такий віршик. То що книжки були яскраві, кольорові, такі гарні, і хотілося їх читати і читати. Тобто я була слухняною дівчинкою, але, ви розумієте, там же був ставок, і так же ж хотілося бігти купатися. А мати не дозволяла, то що я плавати не вміла. І так частенько ми туди бігали з подружками, що отримала я доброї хворостини від матері. Один раз за все життя. От я вам прочитаю вірш російською мовою, написаний далеко на півночі, коли я згадувала, як я тут жила і як мені трапилось оцей такий випадок був у мене. Все в дітстві, як в дітстві, бувало без спроса, з утра убіжим ми гурьбою на пруди, і, як говориться, ні каже, ні носа в родительському домі. Весь день у води всі плавати учились, зеленую тіну з лохмаття і рижу воду з муття, покуди не явиться мать з хворостиною, боялась утонет родное дитя. Случилось, хлістала, і больно хлістала, я ощущаю подспудно вину, то громко кричала, то тихо шептала, ведь мелко в пруду-то, но не утону, а жизнь не вода, не измеришь глубины, и я, заплывая на их быстрину, по-детски уверена, не утону. Но где же ты, мама, с твоей хворостиной? Вчителька російської мови Анна Василівна Латунова, вчителька української мови була Ніна Іванівна Руденко. І я так між цих двох літератур завжди я ось такою хвилювалась, чи та мова і та, і гарна, і та гарна. Почала, написала перший вірш пам'яті Герцена, він був надрукований в газеті «Зоря», був надрукований цей віршик, а потім перейшла на українську. І от я прочитаю вірші про північ. Я не знаю як, але я люблю ці вірші. Я не знаю чому люблю. Мені здається, вони так гарно написані. Ну, може, кому вони не подобаються. А мої ці вірші, якби любимі вірші. То, що це моя молодість, це життя, хай холодно, хай там як, але гарно так жилося. І люди оточували на півночі, дуже теплі люди. Погода була холодна, а люди були дуже гарні. Пишу про північ я, пишу про північ, про море, чайки, а зухвалі півні у вірші вскочені, такі горласті, кукаріку ріку, та хай вам трясться. Пишу про північ ягідну багату, у морі кораблі мобілі хати. Минула ніч, і день настав полярний, і білий град посипався у травні. Ні, то не град, то сіль. Продрався лантух у хмарки білої, і солі фартух я нагребла, стою собі, дивлюся. Чумацьке в небі сонце крутить вуса, прийшла додому, борщика зварила, і тієї сілю посолила, пишу про північ. Полярна ніч, пітьма і пітьма, ні ранку, ані дня нема, лічі години для доби у часовим нічнім потоці. Під човни підводні, мов гроби, стоять, хитаються в заточці. Ось і дзвіночок, тентелень, і загляда в моє віконце, від мами ліст,
пам'ятний білий день, де слово – сонце. Ну що, українці були на півночі і дуже любили не тільки українці, але й росіяни наші пісні, українські пісні. От дуже часто співали «Підманула, підвела» і наші знайомі, і наші друзі, і багато інших росіян. Про Галю «Неси, Галя, воду». «Неси, Галя, воду, свище за метіль, неси, Галя, воду, а куди, звідки, через темні ночі, через білий сніг, неси, Галя, воду до сестер своїх. Коромислав Галі гниться, мов лоза, а у мене, сестра, закипа сльоза, наслухаюсь пісні, як води нап'юсь. Неси, Галя, воду у півночі». У нас дуже схожі долі. Річка маленька Уди, маленька річка Лопань, пливуть майже паралельно. Невеличке село Олександрівка, трошки більше селище Козача Лопань. От ми десь тут через гору з нею перегукувалися. Коли вона вчилась в університеті на філфаці, а я вчився на мехматі, ми з нею теж перегукувались. Коли вона була на півночі і працювала в дитсадку і писала вірші російською мовою, я служив у ракетних військах і націляв ракети на ті цілі, на які зараз не треба націляти. От. Але позаяк я писав вірші і тоді в армії, і коли вчився на мехматі. Я сидів на шостому поверсі, а поряд в зоопарку співали арії леви, тигри. І коли слухав лекції з вищої математики, чомусь мені писалися вірші. Каштан п'ятипалий, вже вимер, вже вимер. Усохли дві річки, що в Лопань текли. Мій дід пам'ятав їх, напевно, живими, а я вже не знаю, було це коли. Немов отбуваю плиткою водою, там коні нап'ються, там люди помруть. І кров запечеться і стане рудою, і повітря загусне під небом, як ртуть. Я міг повернутись, не знаю, чи варто, і повід натяг би, надав би ходи. Та правнику, як же відбудуся жартом, коли він попросить живої води. Повитинка бабиного літа заплутала в мої літа. Сонце сіє промені крізь сито, лист осінній тихо обліта. Лист осінній сонячний, багряний, я його долонями ловлю і тулю до серця, повдарами. Я колись по-давньому люблю, мушу в житті своєму знов переплакати, переболіти. І ще мить тремтить моя любов, павутинка бабиного літа. Ну і що з півночі вірш про кохання. Називається він «Білий спомин». Я, на жаль, не взяла книжку, але ми колись, Золочівська районна адміністрація, фінансувала нам книжку «Понад шляхом». Туди війшли вірші мої, Ліди Таценко і Віталія Круглова. І там весь розділ мій, моя маленька книжечка, називалась «Білий спомин». Моя печаль, мій білий спомин, про білі ночі, білі дні, у білім морі плине човен у далині. Ми в тім човні з тобою поряд, ще відчайдушно молоді. Немає ні гріха, ні горя, лиш білі ночі, білі дні. Простери вік чайки крила білі, було чи марилось мені. Горюю на твоїй могилі, на перекинуті човні. Коли я прийшла до Віктора Степановича, у мене вийшла перша збірка ця «Дожити до ранку». А мені хотілося видати ще одну збірку. Він питає, а де ви живете? Я кажу, в Золочеві. Ми зразу в Золочеві. Кажу, ні, я живу в Харкові на Лисій горі. От, каже, ну так, мабуть, ви хазяйка Лисій горі, пам'ятаєте, Віктор Степанович? А я кажу, та ні, ну яка я там хазяйка? Ну тоді ви відьма. Ну Лиса гора Харківська, це не відьомська Лиса гора. Це вважаю, що в Києві там Лиса гора, там відьми там літають, все. А у мене була моя однокурсниця Валентина Степанівна, вона досліджувала, звідки пішла ця назва «Лиса гора». Тоді раніше, коли жив, був ліс, і там водились лисиці, тому назвали її «Лиса гора». Ну от якось незабаром сам по собі написав цей вірш. «Ви кажете, я лисогорська відьма, а я сміюся, хвостика не видно, давно мене не спокушає біс,
Шумів тут за царя горьоха ліс, і ця гора зовиться, звалась Лиса. Подейкують, колись водились лиси, але вони давно перевелись. Стояла в лісі хатонька прабабці, на лапках курячі в гущині. У Слободу Іванівну на танці вона літала в ступі на мітлі, така ж була бо відьмачка гарненька. Про неї гомоніли в Слободі, чернява і весела, моторненька. Жаль, фотографій не було тоді. Стоїть давним-давно чавунна ступа, у ній товчу я проса біля груби. Мітлою листя у дворі змітаю, їй Бога, як прабабця, не літаю. Пощо летіти, накрапає дощ, займаюсь потихеньку ворожінням і сиплю в казанок пахуче зілля, нашіптою посипаю сіллю і варю я борщ. Духмяний чай заварю на м'яті, так, як мене покійні вчила мати, її згадаю та й ридаю ридма. Ви кажете, я лисогорська відьма. Для шкільнят. Неслухняні шнурочки, отак називається ця книжка. Черевички чисті, гарні, де шнурки поділись, Ваню? Куд-куда, кудахче квочка, подалися до ставочка. Мовить качка каченята, кра-кра-кря, димо шукати. Га-га-га, кричить гусак, я знаходити мастак. Мовить півник грібінець, я подамся навпростець. Кукарі, кукаріку, їх немає на ставку. На городі і в садочку зникли ганини шнурочки. Мама почала шукати і на ганку, і у хаті. А знайшла вона шнурочки за канапою, в куточку. Прив'яжу вас, неслухняні, не ховайтеся від Гані. І ще другий вірш. І коли ми були маленькі, там у нас були інші герої. Там ведмедиків показували по мультику. Ну, а зараз бетмани, ніндзя, пікачу там, готівки немає. І діти, звичайно, грають ці ігри. От я прочитаю такий віршик. Я й забув. Був я бетманом і ніндзя, покемоном пікачу. Я упав і враз підвівся, не награвся досхочу. Я лечу і не знаю втоми, де хто вже побіг додому. Потемніло коло хати, воїн я і молодець. Чую, зве Ониська мати. А в руці трима дубець. Ось вона підходить близько. Я й забув, що я Ониська. Шановні присутні, від вашого імені, від імені голови Золотівської районної державної адміністрації, від себе особисто, я хочу подякувати Олені Вікторовні за сьогоднішній творчий вечір, побажати їх творчих успіхів, здоров'я. Сьогодні та поезія, яку ви сьогодні ми почули, вона нас надихала на сьогодні, на любов до нашої батьківщини, на ті спогади, які навіяли сьогодні на мене про моє дитинство, про любов, про красу. Дякую вам, велике-велике вам дякую. Я думаю, що, ви знаєте, поет, письменник, письменник – це є така професія, як і багато інших професій. Але от коли поет, ви знаєте, ну от, це Божий дар. От ми завидуємо, я от читаю, як легко писав Пушкін, да? От, ну от можна розказати про сьогоднішній день стихами. Це дійсно дар. Лена, Олена Вікторовна, цей дар є. Є дар Віктора Степановича. Давайте поаплодуємо обдарованим людям. Я хочу сказати так, що серед вас, очевидно, в залі є багато талановитих дітей. Моя сестра також поздравляє Ліну Зоріч. Спасибі, Віктор Іванович. Багато людей, які пишуть, але ховають свої вірші під подушку. Іноді показують, але показують найближчим своїм, або коханим, або сусідам, або друзям. Не забувайте, що в Харкові на Чернишевській вулиці 59 розташована обласна організація Національної спілки письменників України. Я запрошую всіх, хто пише вірші і ховає їх, діставати з-під подушки, приїздити до Харкова і показувати ті вірші, щоб потім, незабаром, приїжджаючи до вашого міста, ми демонстрували ці вірші у виданих журналах і книгах.
Не забувайте, хай вам щастить. Програма «Слобожанщина слово» побувала в Золочівському районному будинку культури, в якому проходила зустріч ювілярки Олени Зорич, поетеси, члена Національної спілки письменників України з своїми земляками. Провів вечір поет, член Національної спілки письменників України Віктор Бойко.